Вот лестница тут одна посыпалась полностью. Лестницу надо срубить, да? Да. И немаешь, вообще немає воды. Вообще немає. Наверху тут есть щель. Дом, вот вся штука отдала уса. Вот тут планы. Вон, по тему подъезда хорошо. Вот багато витрат не буде. Я чув вже робити тут всю рампу, то нужно робити вообще вот это. Ну, да, да, потому что вода значит. То есть вот, вот такие места, его надо прежде чем штукатурить, вот это шкур, вот, вот это шкур, шаволец, да? Вот. То есть это следующее отслоение этап. То есть его надо убирать, вот это все оббывать, бетонировать. Да, оно, дело в том, что где кирпич начинается, где заканчивается, хрен его знает. Вот, не, ну вот, а вот, уже, этот, вот, бетон, вот этот ничего, а вот этот вот это же все надо убирать. Доброго дня. Ну, вижу, у вас что-то тут происходит. Были люди, пан Синельников был здесь, представители строительной организации. Что тут происходит на данный момент? Ну, щойно відбулася виїзд комісії, на чолі з начальником управління житлово-комунального господарства міста Полтави. За дорученням заступника міського голови Олексія Чепурка, він приїхав на місцевість з представниками комісії, і вони вивчили те, що зараз відбувається з нашим цоколем. Тобто вони вивчили ситуацію, в якому стані ця комісія вивчила, в якому стані зараз перебуває ця цей цоколь, і визначили обсяг робіт, приблизний зараз план, верніше, і обсяг робіт, який треба робити. Як нас завірили, з наступної середи повинно бути демонтовано, вже почати демонтовано цього всього аварійного бетону, бетонної шуби, потім тут буде робитися новий, короче кажучи, капітальний. Ну, я слышал, приймати рішення по ходу будуть уже, що делать конкретно, то ли бетонувати, то ли шубу. Так, тому що тут картина може показати, коли вони вже демонтують оцей старий слой шуби, тоді вже буде видно, що робити далі. Процес пошел? Так, думаю, что так. Ну, дякую. На следующей неделе я до вас обязательно прийду. Дякую. Удачи. До побачення.